Наразі у Хусті стартували ремонтні роботи по реконструкції Хуського міського парку відпочинку «Друга черга». Як бачимо, поза домену підрядники вже демонтують старі перила на мосту через річку Хустець і встановлюватимуть нові. А також опісля будуть облаштовувати територію паркової зони та алею. Цей парковий міст містяни називають мостом закоханих. Активні громадяни свого часу навіть пофарбували його у відповідні кольори. А закохані пари почали вішати на ньому замки, що свідчило про силу їхнього кохання. Романтичне місце над річкою зараз дещо оновлюють. Осучаснити міст зобов'язало впровадження нового проекту. Парк відпочинку ми вже розпочали роботи під замкою, горою, алею. Ми продовжуємо. Там буде побудований у нас ще четвертий невеличкий плоский оригінальний дуже фонтанчик, нові лавочки, нові світильники. В Бурківці, зупинка, буде реконструйовано мостик. На фото можна побачити, якою буде оновлена паркова зона під замковою горою. Парк ми хочемо робити разом з угорцями за рахунок грантових проєктів. Загальна кошторисна вартість близько 3 мільйонів з хвостиком. Ми свою долю, звісно, вже заклали у бюджет цього року, і цю роботу ми вже розпочали. Тож від поліції через міст кохання можна буде проїхати до стоянки. Однак паркова алея й надалі залишиться пішохідною зоною. Старі лавиці замінять на нові, висадять нові дерева, а території ще більше освітлять і встелять тут і нове покриття. Звісно, це що подобається, тому що і молодежі буде де піти, і можна буде старшим людям піти і десь присісти. Звісно, що то буде дуже добре. Дуже прекрасно. Накінець-то у нас молодь буде мати куди ходити із дітками. Вулицю Замкову, яка продовжує алею і веде до вулиці Івана Франка, також відремонтують. Її планують заасфальтувати. Ми готувалися до цього року дуже серйозно. І ми в тому році повністю замінили водопровод. Це нам дає можливість підняти тиск води на вулиці Київській набережній, де ми хочемо круглодобово подати воду. Там ми поміняли повністю каналізацію, і це ми зробили зумисно у тому році, жовтень, листопад, грудень, щоб за зимній період зробилася осадка, щоб ми могли продовжати дорожні роботи. Обіцяють у міській раді взятись і за дорогу, яка веде до руїн Хуського замку. Наразі ведуться перемовини зі словаками, тож, можливо, шлях вдасться відновити за грантові кошти. Отож, обіцяють, буде гарно. Наразі це просто питання часу.